Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово. Доброго дня, шановні слухачі, глядачі нашого телебачення «Галичина». Дякую вам, що слухаєте, дякую вам, що ви з моїм словом. І сьогодні я би хотіла поговорити не про моє слово, а про слово інклюзивної літератури. Що це за література, для чого вона і кому це потрібно? Але для того, щоб розказати трішечки про цю літературу, треба невеличкий зробити відступ і повернутися на 10-15 років назад і згадати про інклюзивну освіту і про інклюзивне навчання. ЮНЕСКО зазначає, що інклюзивне навчання – це процес створення і відповіді на різноманітні потреби учнів через забезпечення їхньої участі у культурних заходах і житті громади, і зменшення виключення в освіті та навчальному процесі. Тобто, що це означає? Що люди з інвалідністю, що діти з особливими освітніми потребами повинні мати такі ж можливості для навчання, як і інші, чого ми пам'ятаємо довший час в українському суспільстві не було. А в 2001-2007 роках МОН експертно впроваджувало проєкт «Соціальна адаптація та інтеграція в суспільство дітей з особливостями психофізичного розвитку шляхом організації їх навчання у загальноосвітніх навчальних закладах». Тобто це був свого роду такий пілотний проєкт, який виявився успішним. А ще у 2001-2012 роках був українсько-канадський проєкт за назвою «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами в Україні». А вже у 2010 році, 1 жовтня, з'явилася концепція розвитку інклюзивного навчання. А у 2017 році українським урядом вперше була виділена субвенція на інклюзивну освіту. Отже, бачимо, десь про інклюзивну освіту ми заговорили, починаючи з 2001 року, і це є 19-20 років так приблизно. Багато чи це чимало? Не знаю, чи багато чи мало, знаю, що одне, що недостатньо. Але це неймовірно позитивно, що нарешті заговорили про людей з інвалідністю, як про тих, хто мають право на рівну освіту, як про тих, хто має право на реалізацію своїх бажань, потреб і мрій. І часто інклюзивну освіту пов'язують з новою українською школою, саме теж завдяки цьому проєкту, який вже успішно працює, вже і не є проєктом, діти з особливими освітніми потребами, вони сіли за парти у звичайних класах. Хтось сприймає, на жаль, досі негативно, але все ж таки більшість говорить, що це є позитив, і це є справді позитив для всіх учасників освітнього процесу, а той, хто десь говорить в якомусь негативному світлі, це, напевно, ще тяжіє десь минулий радянський досвід, який ще ми довго будемо за собою тягнути, як важезну стару і непотрібну валізу, тому що ставлення до людей з інвалідністю, ми всі пам'ятаємо, яке воно було, бажано було їх не бачити, не чути, не згадувати, щоб вони не засмучували своєю присутністю здорову радянську людину. З інтеграцією і впровадженням інклюзивної освіти часто звичайних громадян, так, які не є фахівцями інклюзивної освіти, виникає питання, а як спілкуватися, щоб не образити, щоб не принизити і щоб комфортно було всім у цьому спілкуванні. На жаль, у нас ще немає великого практичного досвіду. Там, де немає практичного досвіду, мені здається, що найкраще допомагає література. Тобто, якщо ти щось не знаєш, якщо ти не можеш знайти відповіді на питання, читай відповідні книги.
шукай відповідну художню книгу, де не лише є фактаж, а є емоція, жива емоція. І так виникла потреба говорити, і не лише говорити, а й писати, читати твори, які умовно можна назвати інклюзивною літературою. Що ж це за така література? Я думаю, що вже всім зрозуміло, що це література, де присутні люди з інвалідністю, а також є ще інше визначення, що це література орієнтована на людей з інвалідністю. Сьогодні ми з вами поговоримо про, власне, цей перший аспект – література, в якій головними персонажами є люди з інвалідністю. Але ще би хотіла зачитати вислів нашої журналістки, яка мешкає тепер в Америці, Світлани Сіщук. Друга тема – це тема аутизму. В природі не існує, є тільки певні особливості дитини. І далі, в тому ж розрізі, що деякі батьки розкидаються діагнозами замість того, щоб цікавитися тим, як долати ці перешкоди. Як мама дитини з такими особливостями скажу, мені, в принципі, все одно, як це порушення називають. Аутизм, розлади аутичного спектру, розлади сенсорної обробки інформації, особливості розвитку чи якось інше. Але допоки діагноз, поставлений фахівцями, буде допомагати моєму синові отримувати належні сервіси і мати право на навчання за спеціальною програмою, я буду за те, щоб аутизм називали аутизмом, а не особливостями розвитку. Ми часто чули: «Ой, та що ви вигадуєте? Немає в нього ніякого аутизму. Ну, є свої особливості». От чому американці спокійно називають ці особливості аутизмом, а у представників українськомовної чи російськомовної ком'юніті це якесь табу, навіть тут, у Штатах. Знаю не одну сім'ю, яка відмовилася від сервісів, від місця у спеціальних садках чи спеціальних класах. Бо погодитись означає визнати, що в дитини певний діагноз. Це все ще соромно – мати дитину з інвалідністю, особливо, якщо це пов'язано з психічними розладами. Одна лікарка зауважила, що батьки значно легше приймають певні фізичні вади дитини, ніж ментальні. Я знаю, що це складно і боляче, і на це потрібен час. У нашій родині ми надали перевагу тому, щоб спочатку діяти, тобто отримати для дитини все, що може надати американська система, а потім потрохи розбиратися зі своїми відчуттями, почуттями та батьківськими амбіціями. Ось, бачите, така історія про сприйняття і про усвідомлення того, що є неминуче, і те, що треба прийняти. І десь художня література допомагає усвідомлювати і приймати такі речі. І десь, можливо, і полікувати. Якщо говорити про інклюзивну літературу, звісно, що основна її умова творення – це добра, цікава література, гарний сюжет, гарне слово. Тобто її не можна виділяти так окремо з-поміж інших, але, власне, єдина відмінність – це присутність того персонажа, про якого я говорю. І я думаю, що, власне, говоріння виокремлення інклюзивної літератури за пару років відпаде така необхідність, тому що ці герої, вони будуть рівноправними героями нашої літератури і творів української літератури. І якщо говорити про класифікації, десь би хотілося виділити, крім художньої, ще документалістику. Що означає ця література документальна? Це коли в основу її лягає десь певний власний досвід. Ми десь пам'ятаємо емотиваційну літературу Ніка Вуйчича, є досвіди одкровення матерів, є досвіди одкровення людей з особливими освітніми потребами, їх теж вартує читати, вони теж важливі. І це слово необхідно почути. Що ж до художньої літератури, то тут усе залежить від віку, для кого і що ми будемо читати. Якщо це література інклюзивна для найменших, то це, як правило, десь певною мірою йде ознайомлення про те, що світ є різний, і в світі мають право на існування всі, абсолютно всі. Якщо вже ми говоримо про літературу підліткову, то тут ми можемо зустріти і тему цькування, тему самотності, тему нерозуміння, тему
спроби визначити себе у цьому світі. І хотіла би познайомити наших глядачів з книгою Ребекки Еліот «Просто тому що». Оце саме книга для найменших, книга знайомства, де розповідь ведеться, а не буду говорити, ви самі здогадаєтеся, від кого, від імені кого ведеться розповідь. Клемі – старша сестричка, мій найкращий друг. Вона не може ходити, говорити, рухатися, варити макарони, керувати літаком, жонглювати чи займатися алгеброю. Я не знаю, чому вона цього не робить. Просто тому, що. Вона дуже схожа на принцесу. Зазвичай принцеси теж нічого не роблять. Вони мають просто собі сидіти і бути красивими. Просто тому, що. Як ми вже зрозуміли з перших рядків, менший брат розповідає про свою старшу сестричку Клемі і розповідає нам її, описуючи, що його сестричка вміє робити і що не вміє. І дуже гарно він завершує кожну свою думку, кожну репліку. Я не знаю, чому так. Просто тому, що. І це, мабуть, найкраща, іноді найдоречніша відповідь на ці питання, а чому воно так? А чому це саме так має бути, а не інакше? От саме ця відповідь. Просто тому, що. І поволі, сторінка за сторінкою, читач поринає у світ Клемі і її братика Тобі. У деяких хлопців – сестрички злюки. Вони кричать і лаються, смикають за волосся, крадуть печиво і не грають в ковбоїв. Я не знаю, чому вони такі. Просто тому, що. Але Клемі не така. Клемі смішить мене. Вона видає милі звуки, надягає кумедні капелюшки і кочить смішні міни. Я не знаю, чому мені смішно від усього цього. Просто тому, що. І завершується книга тим, що є фактично в кожній інклюзивній книзі – це перемогою любові. Якщо ми згадаємо казки, зокрема народні, десь в яких хтось із персонажів певні має вади, до речі, це найчастіше вади зовнішні, то в кінці казки він дивним чином зцілюється. Так? Це може бути чарівна вода, це може бути дія чарівника, це може бути дія якогось чарівного предмету. Особливістю інклюзивної літератури художньої є те, що тут немає чарівного зцілення. Тут не може так бути, що за допомогою чарівної палички персонаж одного чудового дня прокинеться здоровим, хоча, звісно, би так хотілося. Тут є інша магія. Магія і загадка любові. Любові, яка завжди перемагає. А ще є магія відкриття розуміння отого світу, який є різний. І розуміння, що якби він був не такий різний, він би, напевно, був неправильний. Він би не був такий щирий і він би не був такий добрий. А коли я вкладаюсь у ліжечко, заплющую очі і починаю снити морозивом, тракторами і желудями, Клемі тихенько обіймає мене і чекає, поки я засну. Клемі – мій найкращий друг. Я люблю її. І я точно знаю, чому. Просто тому, що. І в такій літературі часто висвітлюється проблема не лише, скажімо, адаптації дитини з особливими освітніми потребами в наш соціум, але й ті речі, на які ми не звертаємо уваги, але вони в такій літературі вони прописані доволі чітко і доволі болісно. Це той же ж таки відкритий і дружній простір для всіх. Тому що часто, звісно, що ми про ці речі не думаємо, коли ми з ними не зустрічаємося, але, наприклад, коли ми піднімаємося стрімкими східцями в той чи інший заклад, звісно, що ми не думаємо, чи зможе дістатися в цей заклад людина на візку.
Так, чи, скажімо, може бути школа адаптована до дітей з інвалідністю. Тобто це речі, ті, про які теж треба говорити, якщо не за допомогою десь якихось гасел, дописів у Фейсбуці, так, як ми це любимо, то і в художніх книгах, і ще одна з таких книг, яка про це говорить, це книга Оксани Дрячковської «Зайчик не стрибайчик». До речі, у 2020 році на форумі видавців вона була визнана однією з найкращих книг для дітей. Оксана Дрячковська розповідає гарну, ніжну, зворушливу історію про те, що одного дня у лісі в родині зайців народилися зайчата. І тільки за деякий час мама і тато побачили, що з одним зайчатком щось не так. І лікар виносить, як на той час батькам здавалося, вирок, що зайчик назавжди лишиться зайчиком, не стрибайчиком. І він опиняється в інвалідному візку. А далі, власне, Оксана Дрячковська розповідає про ті побутові нюанси, про які ми на які ми не зважаємо, якщо у нас немає такої потреби, наприклад, що коли прийшов час всім зайчикам-стрибайчикам іти до школи, то зайчик-нестрибайчик не міг потрапити до цієї школи, тому що був струмок, через який він не міг перебратися на своєму візку. Але зайчикові-нестрибайчикові особливо пощастило, тому що в нього є смілива мама, тому що і книга називається «Зайчик-нестрибайчик та його смілива мама», яка домагається, щоб було побудовано місток, щоб школа стала дружнім простором не лише для її сина, але й для тих звіряток, у яких є особливі освітні потреби. І навіть на лісовій управі, яку мама очолила, з'явилась табличка «Ласкаво просимо усіх». Тобто ліс стає дружнім. Ось так ненав'язливо через казку Оксана Дрячковська розповідає історію того, як ведеться дитині з особливими освітніми потребами. І часто виникає питання, хто ж є автори цієї літератури. Автори – письменники, так як воно і годиться, але досить часто, так чи інакше, це ті автори, які пережили той чи той досвід. В когось в родині, власне, були такі випадки, хтось є мамою чи татом дитини з інвалідністю, хтось сам. І власне, десь це, напевно, досвід допомагає створити відповідну емоцію і допомагає зробити усе можливе, щоб твір зазвучав неймовірно, щоб це справді була гарна історія, не притягнута за вуха, не пафосно, не з якимись агітками і плакатами, щоб це була звичайна життєва історія про те, як зайчику-нестрибайчику може вестися в нашому світі, чи про те, як батьки почуваються, будучи батьками дитини з інвалідністю. Наприклад, є неймовірно гарний, неймовірно зворушливий, неймовірно чуттєвий твір Люби Габріелю, де автор, він веде свою розповідь як лист до сина, в якому він розповідає, що крім правди сина, була правда і є правда його як батька, його мами, і як їм моментами було боляче розуміти те, що вони не до кінця можуть відчути свою дитину і не можуть зробити для неї все так, як потрібно. В підлітковій літературі, як я вже говорила, є чимало історій про те, коли герой з особливими освітніми потребами, він опиняється в звичайному шкільному соціумі, і де не завжди його приймають, і не завжди він є своїм. І цьому герою доводиться набагато важче і набагато більше працювати, щоб стати своїм. І дуже гарно, що така підліткова література, вона завжди завершується перемогою. Перемогою цього героя над обставинами і, власне, завершується любов'ю і розумінням того, що любов і все розуміння, вони все перемагають і вони все можуть.
І ми поки що не можемо похвалитися на українському книжковому ринку, що у нас є багато цієї літератури, але ми повільно рухаємося до того, що її з кожним роком стає більше, як і перекладеною, як і нашої оригінальної. Але у нас ще все попереду. І я прошу, читайте таку літературу, не бійтеся цієї літератури. Взагалі літератури не можна боятися. І завжди будьте готові підтримати людину, яка потребує трошечки більше нашої уваги і трошечки більше допомоги. І коли, знаєте, мої студенти питають, а от як, якщо ми бачимо людину у візку, чи людину, якою ми розуміємо, є проблеми з зором, що робити, то найкраще, що можна зробити, це підійти і спитати, чи можу я чимось вам допомогти, чи потрібна вам допомога. А для чого? Ну, напевно, так, як сказала Ребекка Еліот, просто тому що. Дякую вам за увагу. Дякую за увагу до того, що я говорила, і до українського слова. Залишайтеся з Галичиною.